Хто вже за березень отримає підвищену пенсію, а хто платіжки за воду по новому тарифу? Та куди поділись залишки доз вакцин, розповіли у Департаменті охорони здоров'я. Про найголовніші події області розкажу вам я, Марія Старіста. Добрий вечір. Послизнулася і впала під колеса маршрутки 60-річна жінка у Світловодську. Сталася трагедія вранці на зупинці, що навпроти магазину «Всесвіт». За словами очевидців, загибла впала саме у той момент, коли транспорт почав рухатися. Жінка померла на місці. Під час руху мікроавтобусу марки МСТД, який здійснює пасажирські перевезення, на проїжджу частину впала громадянка. Місцева жителька 61-го року народження. Попередня кваліфікація частина 2 286-ї, обставини з'ясовують слідчі. Куди все ж таки дівають залишки доз вакцини, пояснили у Департаменті охорони здоров'я області. Про це журналісти CBN намагалися дізнатися ще вчора. Нагадаємо, в одному флаконі 10 доз препарату. Втім, згідно зі статистикою прес-служби облдержадміністрації, в перший та другий день проведення вакцинації в області щеплення отримали 56 та 66 лікарів відповідно. А використати наступного дня відкритий флакон не можна, адже термін придатності препарату з моменту відкриття – 6 годин. Вакцину намагатимуться використовувати оптимально, втім залишки вакцини все ж таки передбачені, каже Олег Рибальченко. Може бути витрати, пов'язані з процедурою, ну тобто на розлив може бути якимсь чином вакцина втрачена, ну за рахунок, наприклад, розбитої вакцини. І сама вакцина піниться і не набирається достатня чисельність дози. Ну, втрата на самої процедури забору. Щось лишається в самому шприці, щось лишається в голці шприта. Підвищену пенсію отримають близько 70% пенсіонерів області вже у березні. Її буде збільшено орієнтовно на 240 гривень. Зростуть пенсії шляхом індексації. Їх отримають пенсіонери з інвалідністю, військові строкової служби та постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Перші виплати почнуть нараховувати з 4 березня. Не одержать підвищення ті, хто наразі отримує мінімальну пенсію, хто одержує пенсії за спецзаконом і ті, кому пенсія призначена з 1 січня 2019 року. Певна категорія пенсіонерів не одержить підвищення з 1 березня. Це перш за все пенсіонери, які одержують пенсію за спецзаконами. Це пенсіонери, у яких розмір пенсії визначається на рівні мінімальної. Мінімальна зараз на рівні прожиткового мінімуму 1769. Та категорія, які не одержать підвищення, у них перерахунок буде з 1 липня. Цього року. І це ті пенсіонери, які в складі пенсійної виплати є певні доплати, ну, наприклад, доплата до 40% мінімальної заробітної плати. Це особи, які досягли віку 65 років, у них з 1 січня було проведено перерахунок. Місяць під замком у власній оселі пробув 52-річний олександрієць Андрій Козлов. На сполох забили мешканці багатоповерхівки, коли їх сусід із 5-го поверху перестав виходити з квартири. Натомість, кажуть, у будинку почали з'являтися підозрілі особи і пропадати речі. До з'ясування ситуації із залученням силовиків долучилася наша знімальна група. Біля 6-го під'їзду 5-поверхівки за адресою площа Покровська, 7Б зібралися мешканці всього будинку. Людей занепокоїло загадкове зникнення сусіда з 5-го поверху. Чоловік начебто закритий у власній квартирі, а натомість у під'їзді регулярно почали з'являтися невідомі особи. Коли ми з поля зору пропав Андрій Козлов, мешканець квартири 88, почали з'являтися підозрілі особи в нашому будинку, в нашому дворі, в яких є доступ до цієї квартири, ми не знаємо, що робиться. Із січня місяця у нас почалися проблеми, які прогресувати почали у початку лютого місяця. У сусідів, допустимо, замки пошкоджені, лічинки, непонятно, як воно все розболтане. Всі бояться мешканці, ті, що пострадали, всі мовчать. Ніхто не хоче нічого казати. Зникнення Андрія занепокоїло й його однокласників. З'ясували, що чоловік дійсно вдома, але не може відчинити двері. З Андрієм давно знайомі, вместе учились в школі і, ну, скажімо так, у нього було достатньо тяжелые времена, и иногда он ко мне приходил, одалживал деньги. Ну, я помогал, друзья помогали, одноклассники. И последнее время так получилось, что он просто пропал. Уже больше месяца я перестал его видеть. И через друзей я узнал, что он находится в квартире, откуда вона не може вийти, і, скоріше всього, виникли якісь проблеми. Разом з однокласником та сусідами підіймаємося на 5-й поверх. Андрій! Слышите? Андрій, тобі потрібна допомога наша? Скажи, потрібна допомога? Скажи просто дати їй чи ні? Чим тобі допомогти? Відкрийте двері. За дверима чуємо голос з проханням допомогти, тож викликаємо поліцію. Він не може відчинити двері і чуть, як він через двері просить, щоб йому надали допомогу, відкрили двері. На жаль, люди зараз теж зібрались, хочуть йому допомогти, але не знають, яким чином. Тому ми повідомляємо правоохоронні органи, щоб втрутились в цю ситуацію, яким чином допомогли цій людині. Він сам відчинити двері всередині не може, він одинокий. За 20 хвилин приїздять правоохоронці, а згодом і рятувальники. Кілька секунд і старенькі двері відчинені. У нього світла немає, там темне приміщення. У квартирі у повній темряві на дивані знаходимо власника житла Андрія Козлова. У помешканні безлад, відрізане електропостачання, майже відсутні меблі, на підлозі сліди від протікання батареї. Чоловік просить попити, жадібно п'є воду. Розповідає, їжу та горілку йому приносять роми. Він оформляє на себе квартиру, а я тут живу поки ніяк. Так, а що? Пока не мог. Вот так вот договор. Нормальный договор. Он цыган. Цыган? Да. Однокласник розповідає, Андрій раніше ніколи не скаржився на здоров'я. У школі добре навчався, був кандидатом у майстри спорту з плавання. Мав родину, втім, кілька років тому дружина його покинула і разом із сином виїхала за кордон. Згодом чоловік втратив роботу і став випивати. Тепер у свої 52 роки фактично прикутий до ліжка. Йому відняло ноги. Втім, від допомоги з оформлення на лікування чоловік відмовляється. Не хочу, не хочу. Наразі правоохоронці розшукують тих, хто зачинив чоловіка у квартирі. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. На 26 гривень більше платитимуть за воду жителі Бобринця. Рішення про новий тариф прийняли члени виконавчого комітету міськради. Якщо раніше жителі міста платили за водопостачання та водовідведення майже 16 гривень, то відтепер сплачуватимуть 42. Обслуговує Бобринецький міськводоканал понад 6 тисяч абонентів. Новий тариф вступив у дію з 1 березня. 3 пориви сталися на одному відрізку теплотраси на набережній у Кропивницькому. Прорвало трубу біля пішохідного мосту через річку Інгул ще вчора. А вночі з 1 на 2 березня поруч з'явилися ще 2 пориви. Без тепла залишилися 25 будинків, 24 школа та 4 дитячий садок. Аби дістатися місця пориву, тепловики зняли бетонну плиту і вирили яму шириною 6 метрів. Через аварію тут з-під землі б'ють справжні гейзери. Роботу планували завершити до вечора. Руйнування цього трубопроводу було нами проявлено ще раніше, але ті низькі температури, які були весь цей час, ми, як кажуть, терпіли і чекали більш-менш сприятливих погодних умов для того, щоб зупинити ці будинки і школи. Дебютував як режисер молодий актор театру «Корифеїв» і наш ведучий Євген Скрипник. Його перша режисерська робота – це вистава «На полі крові» за поемою Лесі Українки. Постановку, репетиції та декорації довго тримав у секреті, втім, ексклюзивно для наших журналістів завісу таємниці все ж таки відкрив. На одній із репетицій побувала наша Анна Гончаренко. Месія в образі того промовця, неначе судить він живих і мертвих. Коло престолу гурт його бранців. Виставу за п'єсою Лесі Українки «На полі крові» режисує Євген Скрипник. Це перша повноцінна режисерська робота чоловіка. Працювати над постановкою складно, адже Євген бере в ній участь і як актор, виконує роль прочанина. Історія Юди, мабуть, відома кожному, якщо не кожному, то 95% нашого населення світу. Дана постановка, вона з іншого боку дивиться на Юду. Вона не робить категоричним враження про нього. Вона, я кажу, вона, мабуть, і Лесю Українку, маючи на увазі, і дану постановку, вчить нас і готує до того, що зло, гріх і зрада в даному випадку, вона не є такою от категоричною і повсякденною. Це річ специфічна і її потрібно сприймати не в лоб. Антон Адаменко грає Іуду. Цей персонаж відомий і одразу викликає у глядача емоції. Актор каже, аби бути переконливим, довго працював над образом зрадника. Це взагалі історично біблейний персонаж, якого вже він написаний, його знають. І це важко відтворити, щоб глядач повірив, що це насправді є Юда. Працювали над постановкою понад місяць. Вистава триває близько години. У малому залі театру її покажуть уже завтра. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Нашому колезі бажаємо творчого натхнення у його починаннях. Далі Марія Тарасенко розкаже про погоду. А я зі свіжими новинами чекаю на вас уже завтра. На все добре. Поступово поповзе угору стовпчик термометра. Але радіти теплу поки зарано, адже зазвичай рання весна мінлива і попереду нас ще чекають значні температурні гойдалки. 3 березня спостерігатимемо мінливу хмарність, без опадів на дорогах місцями слизько. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день прогріється від 6 до 11 градусів тепла, вночі опуститься до 3 градусів морозу. У Кропивницькому очікуємо вдень до 9 градусів із позначкою «плюс», вночі 2 градуси нижче нуля. Одягайтесь згідно з прогнозом, не хворійте, бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».